Визначенням тероризм – це ідеологія насильства і практика дії на суспільну свідомість та на ухвалення рішень органами державної влади, місцевого самоврядування або міжнародними організаціями, яка пов'язана із залякуванням населення або іншими формами протиправних насильницьких дій. За характером суб'єкта терористичної діяльності тероризм поділяють на неорганізований або індивідуальний тероризм одинаків. В цьому випадку теракт здійснює одна-дві людини, за якими не стоїть яка-небудь організація. Та організований або колективний – такий, при якому терористична діяльність планується і реалізується якоюсь організацією. Цей тип є найбільш поширений в сучасному світі. За своїми цілями тероризм можна поділити на націоналістичний, який переслідує сепаратистські або національно-визвольні цілі, релігійний, який може бути пов'язаний з боротьбою прихильників різних релігій між собою – індуїсти і мусульмани і християни, або усередині однієї віри – суніти-шиїти, і переслідує мету підірвати світську владу і затвердити владу релігійну. Та на ідеологічно заданий, соціальний, який переслідує мету корінної або часткової зміни економічної або політичної системи країни, залучення уваги суспільства до якої-небудь гострої проблеми. Іноді цей вид тероризму називають революційним.
Віддзеркалення того, що сьогодні назвали б терористичною практикою, можна без особливих зусиль виявити у численних хроніках, в яких з моменту зародження писемності фіксувалася політична та військова історія сучасності. Найраніше терористичне угруповання – це секта сикаріїв, яка діяла в Палестині в першому столітті нової ери і винищувала представників єврейської знаті, що виступали за мир з римлянами. Як зброю сикарії використовували кінджал або короткий меч – сику. Це були екстремістські настроєні націоналісти, що очолювали рух соціального протесту і настроювали низи проти верхів. У діях сикаріїв простежується поєднання релігійного фанатизму і політичного тероризму. У мучеництві вони бачили щось, що приносить радість, і вірили, що після скидання ненависного режиму Господь з'явиться своєму народові і позбавить їх від мук і страждань. Тієї ж ідеології дотримувалися і представники мусульманської секти хашишинов або асасинів, що вбивали халіфів, префектів, губернаторів і навіть правителів. Ними був знищений Єрусалимський король, предводитель тамплієрів Конрад Монферратський. Вбивство було для сектантів ритуалом. Вони вітали мучеництво і смерть в ім'я ідеї і твердо вірили в настання нового світопорядку. Близько 1090 року чоловік на ім'я Хасан ібн Ас-Сабах захопив в гірській долині неподалік від міста Казвін, сучасний Іран, фортецю Аламут. І протягом подальших півтора століть прихильники та послідовники гірського старика, під ім'ям якого увійшов до історії засновник секти, спираючись на контрольований район, який сьогодні професіонали антитерору назвали б «сірою зоною», позбавили спокою правлячі династії на обширному просторі від Середземного моря до Перської затоки. Рухомі неясною до кінця релігійною мотивацією, практично невловимі і від цього ще більш страхітливі адепти секти, одягнені у білу туніку з червоним поясом, кольори цноти та крові, вбили за період своєї діяльності сотні халіфів і султанів, воєначальників і представників офіційного духовництва. Згідно легенді, перед запланованим вбивством його майбутні виконавці посилено оброблялися наркотичними речовинами, зокрема гашишем. Звідси пішла назва секти «Хашишин», яка дійшла до Європи в спотвореній французькій вимові «асасін», від якої, в свою чергу, пішли англійське слово «assassination», що означає політичне вбивство, та слово «assassin», яке в багатьох сучасних мовах означає «найманий вбивця», «кілер». Всередині 12 століття секта була знищена монголо-татарами. У ці ж часи в Індії діяли різні таємні секти. Члени секти душителів, тугі, знищували свої жертви за допомогою шовкового шнурка, вважаючи цей спосіб вбивства за ритуальне жертвопринесення богині Калі. Один з членів цієї секти сказав: «Якщо хто-небудь хоч раз випробує солодкі жертвопринесення, він вже наш, навіть якщо він оволодів різноманітними ремеслами і у нього є все золото миру. Я сам обіймав достатньо високу посаду, працював добре і міг розраховувати на підвищення, але ставав самим собою тільки, коли повертався в нашу секту». Від тугів пішло в англійську мову слово «thug», яке переводиться як «головоріз». Сьогодні терорологи виділяють чотири глобальні хвилі тероризму нового часу. Перша пов'язана з розповсюдженням наприкінці 19 століття в Росії, Європі, а потім і в Північній Америці анархізму. Друга пов'язана з антиколоніальним національно-визвольним рухом 20 століття. Третя має відношення до діяльності нових лівих екстремістів в 1970-ті роки. Четверта хвиля пов'язана з глобалізацією, почалася в кінці 70-х і продовжується до сих пір. We'll be right back.
наші дні майже кожна країна світу має свій спецпідрозділ, який протистоїть терористичній загрозі. В Німеччині це існуюча з 1973 року спецгрупа ГСГ-9, яка має своїм девізом вислів «Спартанці запитують не скільки ворогів, а де вони». У Великобританії функції спецпідрозділу антитерору виконують поліцейська група СО-15 та служба САС, девізом якої стали слова «Перемагає той, хто ризикує». В Австрії з 1972-го це «Ейнзацкомандо Кобра». В Іспанії це «ГЕО», заснована у 78-му. У Франції це заснований у 72-му «ГІПН». В Австралії з 79-го року ці функції виконує спецпідрозділ Австралійської федеральної поліції. В Канаді з 1993-го це спецпідрозділ Королівської поліції ІРТ. В Бразилії це заснований у 78-му спецпідрозділ БОПЕ. В Ісландії з 82-го це Вікінг-сквад. В Ізраїлі з 1974-го це спецпідрозділ ЯМАМ. В Італії це НОКС, існуючий також 74-го року. В Індії це заснований у 1985 році спецпідрозділ НСГ. В Румунії це бригада антитерору, яка існує з 1977 року. В Сполучених Штатах на антитерористичній варті стоять ФБР та велика кількість локальних поліцейських спецпідрозділів. Також поліцейські спецпідрозділи СВАТУ є в багатьох країнах світу, від Швеції до Південної Кореї. В Росії з антитерором ведуть боротьбу «Альфа», заснована у 1974-му, та «Вимпл», існуючий з 81-го. В Україні головним органом у загальнодержавній системі боротьби з тероризмом є Служба безпеки України. Указом президента України від 23 липня 1994 року було створено управління А Служби безпеки України по боротьбі з тероризмом і захисту учасників кримінального судочинства та співробітників правоохоронних органів. Наразі командиром української «Альфи» є генерал-майор Сергій Іванович Чалий. Огонь! Завдання управління відбиті в його назві. Боротьба з тероризмом, нейтралізація терористів і звільнення заручників, захоплення членів організованих злочинних угруповань, охорона фізичних осіб. Враховуючи складність і специфіку виконуваних завдань, в управлінні сформовані групи, які мають певну спеціалізацію.
Є фахівці з гарною повітряно-десантною підготовкою, майстри гірського і міського альпінізму, водолазної справи, здатні піти під воду з корабля, літака або гелікоптера в повній бойовій екіпіровці і з'явитися в потрібному місці для здійснення захоплення. Є парламентери, кінологи, зорієнтовані на виявленні вибухових речовин, фахівці з вибухотехніки та саперної справи. Співробітники снайперського підрозділу були неодноразовими призерами і переможцями крупних міжнародних змагань європейської та світової першості і змусили зарубіжних колег говорити про українську «Альфу» з повагою. Особливий почерк бійців управління «А» виявляється як в злагодженості і чіткості дій, так і в умінні не доводити справу до стрілянини та зайвого шуму. Вони постійно удосконалюють майстерність і навички в ході занять і тактико-спеціальних навчань, які проводяться на транспорті, на техногенно-небезпечних та...